Я думаю, що для кожного зрозуміло, що якщо ми хочемо жити в нормальній країні, де буде робота, зарплата, де буде розвиток економіки, повинно бути верховенство права. Верховенство права і незалежна судова гілка влади. Арбітр між виконавчою, між законодавчою. Можливо, хтось із людей цього не розуміє, але насправді незалежний суд – це краєугольний камінь розвитку країни. Немає незалежного суду, ніхто сюди не прийде, ніхто не принесе грошей, не буде справедливості. Я хочу нагадати, от в минулому парламенті, коли я був лідером фракції, і президент Порошенко всупереч вимогам Конституції не вносив подання про призначення нових членів ЦВК, тому що намагався узурпувати вплив на новий склад Центральної виборчої комісії. Я пішов до Вищого адміністративного суду, я особисто подав позов проти президента України, і Вищий адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність президента України. Перше рішення за 30 років незалежності України. Але ми добилися цього рішення. Якщо в нас не буде незалежного суду, до якого суду піти із скаргою на дії президента, на дії депутата, на дії міністра, які порушують права громадян? Чи, можливо, ми вважаємо, що ті чиновники, які сьогодні при владі, це святі люди, які не порушують права громадян? Всі вони порушують, кожен день, зранку до вечора. От для чого треба незалежний суд, який би захистив громадянина у його протистоянні з державою, щоб держава не порушувала права громадян. Це якщо говорити загалом теорію. Угу. Тепер переходимо до практики, до життя. Щодо цього Конституційного суду. Рішення Конституційного суду про ліквідацію кримінальної відповідальності за незаконне декларування, воно ганебне. Ми, наша фракція Радикальної партії, голосували за всі ці антикорупційні інститути. 5 років декларували, звітували, нічого страшного. Хочеш бути представником народу, звітуй, чого ховати. А якщо брешеш, сідай в тюрму. Я думаю, що це зрозуміла істина. Вони взяли, скасували це. Це ганебне рішення. Але хіба це перше ганебне рішення? А задайте рішення Конституційного суду, про де вони освятили незаконний розпуск Верховної Ради минулого скликання. Чому тоді президент не обурювався і не розпускав Конституційний суд? Тому що цей Конституційний суд приймав ті рішення, які треба були президенту. А сьогодні вони раптом обурилися, побачили, що цей суд несправедливий. А хіба до цього не бачили? А згадайте, як цей же суд дав можливість Януковичу узурпувати владу, коли фактично скасували дію Конституції, освятили коаліцію тушок і Янукович захопив владу. Тобто суд виконував замовлення влади хороший, почали робити щось протилежне, тепер поганий. Чи треба оновлювати Конституційний суд? Безумовно, треба. Чи треба відновити і відповідальність кримінальну за незаконне декларування, за брехню в деклараціях, кримінальну відповідальність за незаконне збагачення? Безумовно, все це має бути, і це має зробити парламент. І в нинішній владі є більшість, беріть, голосуйте. Але робіть це в конституційний спосіб. А сьогодні ми бачимо спробу узурпувати владу і підпорядкувати собі судову владу під приводом ліквідації проблеми, яку створив Конституційний суд України. І Венеційська комісія, і ГРЕКО, це Європейська організація по протидії корупції, вони чітко сказали, ті пропозиції, які дає президент, це свавільне порушення Конституції України. Президент вважає, що він може порушувати Конституцію, що він може розпускати Конституційний суд. Ні, він не може цього робити. Єдине джерело влади в Україні – це народ. Якщо президент вважає, що він може це робити, я думаю, що вихід із цієї ситуації повинен бути один. Це не тільки розпуск Конституційного суду, а дострокові парламентські вибори, а можливо і президентські вибори, для того, щоб народ сказав своє слово. Не гілки влади між собою чубляться і перетягують повноваження. Народ повинен сказати своє слово, українці. Тому я не бачу іншого виходу із цієї... Це не правовий тупік, це політична криза, це глибока політична криза. Вихід з якої можуть бути тільки дострокові вибори, щоб народ сказав свою думку. Давайте розглянемо варіанти розвитку, ймовірні розвитку, варіанти подій. Тобто, виноситься в зал голосування на законопроект президентський, не знаходить голосів в Раді, перший варіант. Другий варіант – знаходить голоси. Що в першому і другому варіанті відбуватиметься із парламентом в тому числі? Президент звернувся до парламенту проголосувати закон про розпуск Конституційного суду. Немає таких підстав ні в Конституції, ні в закону про Конституційний суд, розпуск Конституційного суду. Я запропонував і президенту, і владі публічно, що треба робити.
На жаль, і в парламенті, і у владі немає нормальних тверезих голів і розумних голів. І тому вони діють або емоційно, або заради якогось сіюмінутного піару. А треба робити відповідно до Конституції, але розв'язувати проблему. Як робив би я, коли б я був би в парламенті, моя фракція була в парламенті, що б я запропонував? Перше, відновити дію тих законів, які скасував антиконституційний суд. Перше. Друге. Внести зміни до закону про Конституційний суд і змінити підстави, додати додаткові підстави для припинення повноважень суддів Конституційного суду – це порушення Конституції, це порушення закону, це інші підстави, це прийняття незаконних рішень, коли судді, наприклад, приймають рішення, а перебувають у конфлікті інтересів, коли цілий ряд суддів Конституційного суду перебувають під розслідуванням і фактично скасовуючи кримінальну відповідальність за недостовірне декларування, вони діють у власних інтересах. Це повинно бути підставою для припинення повноважень суддів Конституційного суду. Сьогодні, на жаль, таких підстав немає, тому що і закон, і Конституція апріорі передбачають, що судді мають приймати законні рішення. Ці судді Конституційного суду, їх обирають на 10 років, їм платять космічні зарплати. І суспільство повинно сподіватися, що вони будуть приймати законні рішення. Хто міг подумати, що колись президент України втече і припини виконання своїх повноважень? Яка Конституція, який законодавець може передбачити наперед, що президент України може звернутися до ворога, щоб увів війська до України? Чи президент України втече із країни? Ніхто не міг цього передбачити. Те саме і з суддями. Тому треба внести зміни до закону про Конституційний суд, внести ці підстави як підстава для зміни, як підстава для припинення повноважень, і тоді президент підписує цей закон і звільняє суддів. Оце правильно. Це називається конституційне розв'язання тієї глибокої політичної кризи. Те, що зараз робиться, це безпреділ. Це фактично спроба узурпації влади, це спроба підпорядкувати собі судову гілку влади. Президент вносить до парламенту закон, де в нього більшість. Якщо ця більшість його не голосує, у президента немає виходу, аніж розпустити парламент. Тому що виникає питання, а що це за парламент, де його більшість, яка не підтримує ініціативи президента? Або другий варіант. Ця більшість президентська голосує за цей закон разом із цими олігархічними групами. Як же без них? І в минулому парламенті більшість Порошенка користувалась підтримкою олігархічних груп і не могли нічого без них проголосувати. І в цьому так само. Якщо вони голосують, це означає поглиблення кризи. Тому що, дивіться, парламент своїм рішенням скасовує рішення судів. Ну це нонсенс. Такого бути не може в природі. Тому що... Ще якого суду, рішення якого не підлягаються? Безумовно. Ну це нонсенс. Це на голову не налазить. Тобто це через 3 місяці, через 5 років, але все одно прийде до цього часу, коли це буде визнано неконституційним. Будь-який новий склад Конституційного суду визнає це неконституційним. Як би не було прізвища цих суддів. Тому що Конституція не дає права ні президенту, ні парламенту. Не те, що рішення Конституційного суду. Вони не можуть скасувати рішення районного суду, тому що судова гілка влади – це окрема, і там є порядок перегляду судових рішень. Угу. Тобто те, що зараз пропонується парламенту, це неконституційно. І якщо він це проголосує, це все одно поглиблення кризи. Давайте побачимо короткий фрагмент виступу президента на фракції «Слуги народу», там 30 секунд буквально, і обговоримо. Увага на екран. Щоб про перезавантаження суду ми повністю готові це підтримувати, є питання до другої норми, до її конституційності. Давайте перше, якщо підтримуємо, якщо ми захищаємо людей, то давайте підтримувати. У вас завжди є 2 читання. Будь ласка, внесіть всі правки, голосуємо у другому читанні у тому форматі, у якому це можна. Будь ласка, якщо я чую, що це не підходить за будь-яких підстав, значить, повірте мені, ви захищаєте той склад Конституційного суду. Угу. Дивіться, я через цей Конституційний суд залишився взагалі без роботи. Тому що цей Конституційний суд освятив незаконний розпуск парламенту. Але дивіться, живий і слава Богу. Тому що попереду ще буде багато перемог. Але ти не можеш заради політичної доцільності топтатися по Конституції. Ти не можеш ігнорувати Конституцію. Тому що ця країна і так на ладан дихає. Ця країна тримається на соплях. В її отак дуни, вона розвалиться.
Конституція – це єдине, що тримає цю країну. І всі. Президент, депутати, прем'єр, хто завгодно. Якщо ми хочемо жити в цій чудовій країні, а не на її залишках згадувати, що була колись така країна, ми повинні дотримуватися Конституції. Це той суспільний договір, який ці громадян об'єднує в державу. Це той документ, який регулює стаття 19 Конституції. Не знаєш, як діяти, дій по закону. От що говорить 19-та. І не може бути жодної політичної доцільності. Ви говорите про боротьбу за права людей. Так а чому для того, щоб боротися за права людей, треба порушувати Конституцію? А потім питаємо, чому люди без роботи, без зарплати, без соціального захисту. Так все це передбачено Конституцією. Тільки ніхто цього не виконує. Тому, коли говорять про політичну доцільність, благими намереннями услана дорога до аду. Оцей Конституційний суд, він не має права на життя. Тому що він неодноразово порушував Конституцію, він приймав незаконні рішення, він приймав політично мотивовані рішення. Але змініть його по закону, по Конституції. Тому що коли сьогодні парламент скасовує рішення Конституційного суду, завтра Чернігівська чи Львівська обласна рада скасує рішення Верховного суду, скасує будь-які інші рішення. І хто їм скаже, що вони не праві? Хто їм скаже, що вони не мають на це право? Чому Верховна Рада має право, а Львівська обласна чи Вінницька обласна не має права скасувати? Це безпреділ, це дорога до безпреділа, це дорога до хаосу і розвалу країни. Ще важливий момент хотів обсудити в продовження цієї ж теми, тому що з порушенням і процедури Конституційний суд взявся за закон про ринок землі. Про це на Погоджувальній раді повідомив перший заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук. Мовляв, через це навіть перенесли збори суддів. І поки що не зрозуміло, в зв'язку з чим виникла така термінова необхідність розглянути конституційність закону про відкритий ринок землі. От вони показують, яке майбутнє вони готують для країни. Вони вважають, що вони можуть будь-який суд приходити і диктувати умови, що конституційно, що ні. Так вони в будь-який районний суд будуть так приходити. І покажіть мені того суддю, який прийме рішення проти влади, коли вони приходять і фактично на них тиснуть. Я вважаю, що прийнятий нинішнім парламентом у складі партії влади закон про ринок земель антиконституційний. Тому що земля належить українській нації. А вони прийняли цей закон, щоб продати землю і продати українську державу. Тепер Конституційний суд його розглядає на предмет конституційності. Що вони приходять? Що вони роблять? Вони приходять до Конституційного суду і тиснуть на нього. Щоб не приймали рішення про неконституційність цього закону. А чому порушуються мої права? Як громадянина України, який вважає, що цей закон неконституційний. А 80% українців, які проти продажу землі, чому ви ігноруєте їхню позицію? Для того і має бути Конституційний суд. Щоб незалежно від влади, від їхньої думки, від моєї думки, щоб прийняли рішення, це конституційно продавати землю чи ні. Скажіть, про яке об'єктивне рішення? А завтра Конституційний суд приймає рішення, що закон про продаж землі правильний і конституційний. А як я можу погодитися з цим рішенням, якщо вони прийняли його під тиском? Якщо вони прийняли під погрозами? Якщо їм прийшли і сказали, що ми вас завтра повісимо, якщо ви скасуєте закон про продаж землі? Де справедливе правосуддя? Де право людей сподіватися на те, що ці рішення будуть законні? Тобто вони показують цій країні. Чому вони не приходили в суд, коли ті приймали про скасування декларування незаконного? Тому що це стосується їх. І Арахамія, всі інші сьогодні не відповідають за своє незаконне декларування. Арахамія живе в будинку, он під Києвом, який коштує 400 тисяч доларів. А задекларував його вартість 40 тисяч доларів. Чому Конституційний суд, коли приймав рішення про скасування недостовірного декларування, що тоді цей Арахамія там не плегав і у суді не вимагав, щоб вони його не скасовували. Тому що їм вигідно всім. Всім, хто сьогодні при владі, всім, хто депутати, всім, хто чиновники, всім вигідно. Це рішення Конституційного суду. І вони після того, коли Конституційний суд прийняв рішення, скасував їхню кримінальну відповідальність за незаконне декларування, тепер вони обурюються. Але до Конституційного суду ви не бігли. Ви знали, що вони розглядають, ви знали проєкт рішення, але ніхто не побіг. Тому що ви свої мільйонні статки декларуєте за 3 копійки. А тепер, коли Конституційний суд приступив до розгляду закону про землю, про продаж землі, тепер вони всі
біжать. Чому? Тому що вони прийняли неконституційний закон про продаж землі. Тому що вони продають Україну і не тільки землю. Вони продають українське майбутнє української нації. Але і майбутнє української нації до лампочки. Тому що вони не пов'язують своє майбутнє з цієї держави і з цієї нації. Тому що в того ж Арахамі три паспорта в кишені. І ще й дві фамілії. Непонятно, яка там правдива із них. А от коли за землю, вони всі біжать, тому що їм треба швиденько продати землю і на цьому заробити. Тому вони сьогодні обманюють українців. Вони, коли скасовували незаконне декларування, вони всі мовчали, тому що їм це було вигідно. Тепер, коли про продаж землі, вони всі біжать, тому що вони хочуть забрати в українців землю. От що вони роблять. Вони обманюють людей.